Сразу такие короткие подарки. А чё приехал-то? Приехал посмотреть Киев, посмотреть, давно не был, соскучился, ну заодно спеть. А я тебе вчера бачила на фабриці, ти виступав із рудою дівчиною. Як тобі взагалі руденький, а? Мне сказали, что я буду выступать с Милой Йовович, а потом вот дали Іру, и я очень обрадовался. А получился Йова Милович. А, ну слава Богу, що ця новина тебе обрадувала. Скажи, а ти на... можеш паралель провести руська фабрика вот, і наша фабрика? То есть так глазом туда кинув і туда? Ну, на русской фабрике, там сцена круглая. Сцена круглая, а здесь она такая квадратная, а так разницы никакой. Серьезно? Так каже туфта. Ну, такое же, да, все. Сьогодні у нас тема така про містику, і хочеться дізнатися, звідки в тебе ось прізвище чи псевдонім колдун, як воно з'явилося? Ну, колдун, у мене дід... Колдуй, баба, колдун. У мене дід в Запорожжі жив. А, так ти наш пацан? Ну, так, свой. І він там, вони якусь траву збирали. Ого! Якусь траву? Нормально. А ми з цього моменту поподробніше. Збирали траву. Правильно. І шабашем займалися. Ага. Поэтому я тоже ясновидці навіть. Покупаю в аптеці. А круто, ти... заберу в тебе подушку, бо говорю, що мікрофончик перебуває. Ну, тому вибач, буду я сьогодні. О, до речі, ти бачиш, як Вічов Кузьму взяв собі в обійм? Ех, Кузьма, то що ти по рукам? Спокійно, бо то називається фетишизм ті речі, знаєш. От про траву то хороша була тема. Скажи, в Білорусі можна заробити музикою на життя? Ну, наш канал не йде в Білорусі. Ну, тільки якщо ти заслужений артист, якщо ти 20 років на сцені. А заслужених в Білорусі 2 десь, так? Ні, заслужених там штук 5. Ну, так на моїй пам'яті. Якщо в тебе картопляна фабрика, то ти собі зробиш. Ну, я знаю дуже багато прикладів, коли люди, помимо того, що вони виступають, їм приходиться працювати, от там, десь. Кем-нибудь. То есть на полном серьезе? Да. Круто. Дивись, зараз ми тобі хочемо представити одну нашу ведучу, вона дуже сексуальна і вона володіє чарами. Просто фішка в тому, що коли ти її побачиш... Можемо навіть в Мінськ попользуватися на пару днів. Ну вона ж не гумова лялька, кульбаба, розумієш? Так звати нашу ведучу кульбаба, тому коли ти її побачиш, просто не зможеш відвести очі від екрану. Давайте, подивимось. Дивись, дивись, Зароу.